Сьогодні я спробую вижити 100 днів на великій планеті, покритою повністю океаном. Пролітаючи повз невідому планету, я зазнаю аварії, причину якої мені поки невідомо. Тут лише вода, тільки вода. Без жодних ознак людського життя. Єдиний спосіб втекти – це побудувати власну ракету і полетіти. Для цього я повинен досліджувати весь цей океан, знайти необхідні компоненти, створити всі відомі транспортні засоби і старатися не бути з'їденим великими істотами. З вами Бешкет, а це 100 днів виживання у грі Subnautica. Отже, перший день виживання – ти ніби малюк у памперсах з цукеркою в руці. Перш за все, занурюючись у воду, необхідно слідкувати за киснем. Ой-ой-ой, пливіть до поверхні. Це головне, що потрібно. Але окрім того, стежити за голодом та гідратацією. Не кажучи вже про загрози, з якими нам доведеться зіткнутися. Чим далі ми досліджуємо, тим небезпечнішим ставатимуть ці істоти. Мені потрібно діставати ресурси з цих покладів, які є важливим складовим для створення різних інструментів та покращень. А саме кисневий балон. Чим ліпше він у нас, тим довше я зможу знаходитись під водою і глибше запливати, шукаючи цінні матеріали. Можливо, ми зможемо використати ці уламки для створення чогось унікального. Я зробив такий сканер, за допомогою якого можу визначити, чи їсти мені це, чи уникати. До речі, з їжею проблем немає, адже я можу з цих бідолашних риб створювати щось поживне. Бідні рибки. Познаходивши інших інопланетних створінь, котрі були схожими на земних тюленів, але випускали газові бомби. Я не знаю, що це. Також цих пришелепкуватих динозаврів. Це лише одні з багатьох істот, з якими я зустрінуся. Виконав самодослідження, чи нема у мене випадково лихоманки. Взагалі нам повідомлялося, що ця планета заражена небезпечними бактеріями, і це є основним сюжетом гри – знайти вакцину від цієї хвороби і врятувати планету від вимирання. Важливо перевіряти себе часто за допомогою сканера. Позабирав ікру невідомих риб, яка була розкидана. Головне, аби вона не вилупилась в моєму рюкзаку і не жерла мене посеред ночі. Я вирішив розвідати свій корабель, який називався Аврора. То наблизитись до нього не зміг, так як радіаційне випромінювання мене вже перетворювало на мутанта. Тому мусив повернутися в безпечну зону, і на шляху навіть знайшов креслення кавоварки. Це мені так допоможе у виживанні? Основним компонентом на цій планеті є титан. Завдяки йому створюються майже всі речі, відомі мені. Можна просто збирати уламки Аврори, або лазити по підводних печерах і шукати поклади. Але тут більш небезпечно, особливо якщо зустрінеш цю бомрибу. Що це таке? Між іншим, я проходжу цю гру перший раз, тому мені буде приємно, якщо ти підпишешся та поставиш лайк під цим відео. Дякую. Далі познаходив ще кілька нових рослин, завдяки якому я навіть можу подихати. Ще саме більше мене в цій грі пугають звуки, тому що ти не впевнений, що за звук, і чи не хоче він тебе з'їсти. Оце що за звуки, що за... Я почав збирати матеріал для створення одного інструменту, і тут прийшло повідомлення, що зараз Аврора виконає великий вибух. Що? Знову? Вибух корабля спричинив викид радіації на ще більшу площу карти. Ми можемо зупинити це, створивши протирадіаційний костюм і усунувши витік із середини корабля. Але для цього потрібно чимало речей, яких на пошук піде певний час. Я спочатку створив такий лагоджувач і поремонтував свій плаваючий глечик. Як тільки все запрацювало, мені прийшло повідомлення на радіо про можливу евакуацію. Що? Скільки? 9? Чи 10? Їм потрібно було всього 4166 днів, щоб дістатися до мене, тому про порятунок мови не могло бути. Я надумав зробити ніж виживальника, так як вогнегасником не прикольно захищатися. А ніж тут єдина зброя, яку я міг створити. Потім, зробивши протирадіаційний костюм, я залишив необхідні речі і поплив до корабля. Акули тут були, і виглядали вони або голодними, або навпаки переїли цих інопланетних грибів. Нам повідомили, що радіацію потрібно знешкодити протягом 24 годин, аби встигнути врятувати природу. Хоча деяка живність не виявляла потреби їх рятувати, особливо ці ходячі млинці. В одного з них була зараза, і я, вкотре просканувавши себе, замітив, що також заразився бактеріальною хворобою. Тепер наша місія не тільки врятувати цю планету, а ще й себе. Аврора дала мені багато нових креслень, але подальше моє дослідження зупинилося, так як не вистачало якогось різака лазерного та гармати, яка пересуває великі речі. Окрім цього, позбирав різні дані про екіпаж, а також код від дверей до вантажного відсіку. Я хотів забиратися звідси, але випадкова смерть зробила це швидше. Трохи не угледів, що підсмажив свої сідниці. Поганого нема, мені написало, що я щось втратив, але насправді всі мої речі були на місці.
Час прийшов зробити своє перше жилище. Для цього потрібен був спеціальний інструмент під очевидною назвою житлобудувач. Вибору в мене багато не було, тому я поставив спочатку такі труби і дверцята для входу. Звісно, для нормальної роботи потрібна ще електроенергія. А сонце є основним джерелом енергії, тому поставив сонячні панелі. Нагадую постійно не забуватися про кисень і помер від нестачі кисню. 6 секунд! Стой! Де вихід? Де вихід? Де вихід? На щастя, мене добрі риби віднесли в мій рятувальний човник, і я навіть позабирав втрачені речі. Світло є, кисень виробляється, енергії вистачає. Головне, щоб Укренерго не забувало про мене. Щоб не бігати до човна рятувального, я поставив тут виготовлювач, радіо і аптечку. Тут відразу піймав сигнал лиха. Виявляється, є ще шанси, що окрім мене хтось вижив. Якась жіночка потребувала допомоги, і я не вагаючись поплив її рятувати. Шанс відновити життя на цій планеті з'явився. Та тут відразу розчарувався. Живих не було, я тільки модуль компаса для себе знайшов. Але це дуже важливо, щоб орієнтуватися без точних координат, особливо коли ти під водою. Вертатись до бази не квапився, розблокував тут повно нових речей. Переносна човнарня для створення транспорту, цілий шматок Аврори з різним брухтом, а саме головне, я дослідив гвинтоплав. Це самий корисний транспорт в цій грі. Виглядає як підводний суперкар. Мені ще порекомендували далеко не відпливати. 5 кілометрів, друже, що ти говориш? Чи подруга? Яких 5 кілометрів? Я тут 300 метрів плив, мені вже страшно було. Я продовжив створювати чудодивні речі, та мене постійно діставали ці істоти. Дослідивши, я дізнався, що вони називаються переслідники, а з англійської – сталкери. Один встиг мене скуштувати, але він не врахував, що я був заражений бактерією. І його відразу накрило. Побачивши, що він весь покритий зеленими пухарями, мені стало страшно за себе. Я зробив ще одне самодослідження, і все ставало дедалі гірше. Потрібно квапитись на пошуки вакцини. На якийсь момент я зловив нове радіоповідомлення. В мене появився ще один шанс знайти особину жіночої статі. Координатів немає, лише підказки, де якраз компас пригодиться. Але знайти було не так легко, та й далеко відпливати від бази було небезпечно. На цьому етапі гри я ще дуже боявся всього. Зустрів перше величезне створіння, яке скоріш було схоже на плаваючий острів. Ти мене не слухаєш? Цей шмат землі називався спиноскельник, і на моє щастя він харчується дрібними організмами. Згодом я тільки отримав сигнали лиха від інших рятувальних капсул. Я був впевнений, що ми тут не самі, обов'язково хтось мав вижити. Корабель не маленький. Знайти всіх відразу не вдавалося, а ще мусив змайструвати для себе дихальний шолом, який дає можливість занурюватись понад 100 метрів глибиною, не втрачаючи при цьому багато кисню. Головне тільки в темряві там не плавати. Помаранчик. Тобто, секундочку. Я думаю, ви це чули. І чому ж саме ці звуки, коротше, вночі відбуваються? Я відкривав для себе нові рослини, просканував багато частин нових конструкцій і зрештою дослідив повноцінний підводний транспорт. Це Феррарі? На його побудування потрібно чимало матеріалу. Я поки прийняв ще один радіосигнал, але це вже інший. Про нашу аварію хтось таки дізнався, і вони повідомили, що скоро прилетять нас врятувати. Хоч якась надія на порятунок. Поставив кавоварку собі в оселі, щоб зрозуміти, чи вона дає якусь користь у виживанні. Ну і... зробиш піцу? Я вирішив збудувати собі щось нове. Називалося це дослідницька. Кімната виявилась суперкорисною. Ти можеш вибрати, що саме хочеш знайти на карті, і вона шукатиме це для тебе. У неї навіть є крихітні камери, які виходять з приміщення. І ти можеш спокійно досліджувати океан. Подай! Камеру оближ. Я намагався трохи переробити свою оселю і замітив, що її починає затоплювати. Є, чекай, що робить? Виявляється, в базі є також своя міцність, і чим більше ти мудруєш до неї щось, тим більше шансів, що там буде басейн. Потрібно ставити такий фундамент для укріплення і залатати всі пробої. Треба лагоджувач? Скоріш за все, точно не вогнегасник. До речі, якщо тобі цікаво, я проходив цю гру у форматі летсплей на другому каналі. Переходь, дивись, підписуйся. Посилання в описі. Поки я заколи бився за камеру, то встиг зібрати всі необхідні компоненти на новий транспортний засіб. І зрештою роблю цей апарат. Дивись, як вони його роблять, вау! Тепер, коли є така краса, це дозволяє мені дістатися далі по карті, а також глибше під воду, де ми можемо протистояти ще більшим ризикам. Сподіваюсь, в мене є страховка на цю крихітку. Когось був. Обов'язково потрібно слідкувати за рівнем глибини, так як обмеження цього апарата 200 метрів. Я вкотре виявляв розбиті капсули, і надія на те, що хтось залишився, з кожним разом все меншало. Поруч зібрав креслення іншого засобу пересування під назвою «Рачок». Але деталів було недостатньо.
А ще знайшов цікаве креслення, супер цікаве креслення надмісткого кисневого балону. Я й не замітив, що занурився на дуже велику глибину, то якщо придивитися, знайдеш нові цінні камні тут. Недаремно я спустився сюди, недаремно. І ще більше нових споруд. Новий реактор тепловий, якийсь поліпшувач засобів пересування, частина незрозумілої підводної стоянки і навіть командирське крісло знайшов. Крім цих нових відкриттів, я виявив і злющу п'явку на собі, яка була зараженою. Що сталося? Мене щось вкусило? Тільки хто кого переживе по хворобі, не ясно. Пора було забиратися звідси. Мені ще сказали про ресурси, які я збираю, має відшкодувати незрозумілі компанії. На 3 мільйони кредитів. Що? Що ти морозиш, мать? Коли я вже випливав звідси, то побачив перед собою величезний плаваючий острів, який тримався завдяки цим гігантським медузам. Острів був наповнений багатьма корисними рослинами, але головне з цього це те, що тут була невідома база людей, де я пізніше дізнався, що до приземлення Аврори на цю планету впав ще один корабель під назвою Дегасі. І люди, які вижили, влаштували на цьому острові табір. Якась база. Опа, ще одна база. Ще одна база. Просканував тут купу різних конструкцій для свого житла і знайшов якусь цікаву дощечку з інопланетними написами. Я подумав, що це якась USB-флешка або ключ від чогось, та прихопив собі. Саме база виглядала сильно покинутою, я вже здогадувався, що людей тут давно не було. А піднявши вкотре інформацію, прочитав, що вони загинули від бактерій. Але також в них було побудування і під водою, де я отримав координати відповідні. Та мені прийшлось вертатись до бази, так як інвентар був повний щастя. Я отримав координати нового рятівника, хоча після стількох спроб їх можна назвати без шансів. Їм точно треба допомога. Витягнув камеру з текстур, поскидував речі в нову шафу і знову сигнал лиха. Я схопив кілька припасів та поплив типу рятувати. Знайшовши все ж таки рятівник 6, там де мала бути панянка, слідів жодних не було. Мені здавалося, що вони всі разом змогли евакуюватися і лишили мене на вечерю цим істотам. Ей, ти якось неправильно лежиш. Тихо. Знайшовши ще один невдалий рятівник, я вернувся на базу, де отримав повідомлення від корабля під назвою Промінь. І вони летять по мене прямо зараз. Іскра надії в мені запалилася, я швидко почав збирати валізи всім, чим можна. Місце посадки мені позначили в кілометрі від моєї бази, і на підготовку дали 40 хвилин реального часу. Я вирішив швидко поплисти до іншої побудови Дегасі, яка була на глибині 250 метрів. На вцілілих я вже не очікував, хіба що корисні креслення. Місце було в такій моторошно красивій печері, де плавали гігантські жилені хробаки. Тиск мені не давав зануритись з молі повністю, прийшлося вручну допливати до бази, ще й уникаючи цих істот. А можете буде сидіти? Крабова змія. Тихо. Хата, звісно ж, була занедбана, але я знайшов тут чимало нових речей, особливо водоочисник. Також позабирав різні розкидані повідомлення. Я отримав все необхідне, захопив нові компоненти і вернувся до свого табору. Переглянув знайдені нотатки, і окрім того, що отримав чергові координати бази Дегасі, яка була на глибині 500 метрів. 500 метрів, братан, ти що? Я прочитав в одному з повідомлень, що рятувальні кораблі хтось збиває, і зрозумів, що це натяк на те, що мене ніхто не врятує. Оглянувши новий регіон, я поплив до місця посадки променя, котра знаходилась на іншому острові. Дивися, реально острів, глянь. Але тут виявилась величезна інопланетна база. Для проходу всередину потрібен був спеціальний ключ, який я виклав на базі. Але на щастя знайшов такий ж самий неподалік звідси. Та ось має статися рятувальна операція, і я почав чекати. Цю ж мить башта інопланетна починає рухатись. Тільки корабель заходить в атмосферу, включається ППО цієї планети. Дайте цю штуковину нам в Україну. Я пізніше дізнався, що вся планета на карантині, тобто гігантська інопланетна гармата не дозволяє жодному кораблю заходити чи виходити. Ось так і ми прилетіли сюди. В цьому моменті я вирішив ризикнути і дослідити середину інопланетної бази. Аго? Я не смачний. Знаходив різні відомості про саму будівлю і тих, хто її контролював. Істоти були явно розумнішими за людей. Та живих тут нікого не вбачав, єдине встиг спробувати їхній прекрасний ліфт. О! Я нічого не нажимав. Я надіюсь, зараз він не помре. Серйозно, оце ліфт, прикинь? І дорогою відкривав цікаві речі. Позаземна гвинтівка, глянь! О, дайте мені її. Звісно, мені гвинтівку так просто ніхто не дасть. Я надіявся, що відключивши тут усе, зможу забрати цю іграшку. Ага.
Окрім неї було і таке. По напису ця штуковина могла знищити більшу половину сонячної системи, тому краще мені таке в руки не давати. Це непоганий спосіб знищити бактерію, але ми знайдемо більш живучіший підхід. Зрештою, я дістаю з кімнати керування в цій будівлі, яка мала відключити величезну гармату. Саме тут мені стало відомо, що вся планета інопланетян заражена, і вони шукають спосіб позбутися інфекції, яка також в мене є. Вимкнути дають змогу виключно здоровим істотам. І так як я було хворе, тепер наша місія не тільки знайти ліки від хвороби, а і відключити цю побудову. А то полетіти нам так просто не вийде. Мені стало відомо координати інших позаземних споруд. Одна на 800 метрів глибиною, а друга аж на 1200 метрів. І що мене там чекає, страшно уявити. Я вийшов звідти, сів у міль і почав оглядати околиці острову, знайшовши різні частини фрагментів. Але про безпеку я свою геть забувся. Ти хто, друже? Тихо, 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 тихо. Це створіння називалося переміщувач. Я згодом тільки дізнався, що він полює лише на заражених особин. Тобто я для нього ідеальний варіант. Але той для мене був лише маленьким гвинтиком. Порівняно з цим монстром. Дивись! Це що таке? Тихо! Тихо, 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 валим, турборежим! Що це таке, мені було неясно, але якщо в риби велика паща і вона швидка, то це недобрий знак. Я, вертаючись до бази, встиг ще просканувати декілька цікавих речей, які мені дуже допоможуть потрапити в саму Аврору. Дослідив навіть акулу. Вижив і попливав звідси. Тут же прийшло радіоповідомлення від добрих сусідів інопланетних. Видно, я переступив межу. Я почав оглядати свій планшет, що повідкривав нового. Креслень повно, і пора хоча б щось мудрувати. Зробив зарядник батарей і зміг заправити свій апарат. Для того, щоб дослідити повністю свій корабель і знешкодити радіацію, мені не вистачало одного інструменту, який міг розрізати прохід далі. Відповідно, я і вирушив на його пошуки. Це було не так легко, так як уламків повно, а що з них що не ясно. Та зрештою мені вдалося знайти та дослідити цей прилад. В цю ж мить на мене напало нове створіння. Що це? Що таке? Що ти таке? Звалім відсюди, звалім? Я подумав, що в цих уламках проживає якась невідома істота. І рванув звідти подалі. Та пізніше дізнався, що це якась розумна рибина під назвою Морський імператор. Кличе мене до себе. І це пов'язано з сюжетом. Невдовзі мені вдалося поставити поліпшувач спорядження, бо тут багато цікавих покращень. Перше, що я створив, це вогняний ніж. Чому б ні? Я не жартую, цей ніж буквально горить. З ним навіть легше смажити рибу. І наступне покращення – це максимально величезно офігенно місткий балон, який був просто... Окрім того, я зробив собі супер швидкісні ласти. І тепер у бідних рибок шансів немає. Ресурсів якраз вистачило і на лазерний різак, і поштовхову гармату. Тепер я готовий до Аврори повністю. Єдине, я дуже хотів покращити свою міль, а для цього не вистачало спеціальної підводної стоянки, де зрештою біля розбитого корабля крізь купу ящиків з батарейками. Ящики, глянь, скільки ящиків. Мені вдалося дістати це креслення. Швидко потрапити до табору не зміг, я вкотре побачив це чудовисько. Думаю, їх не треба досліджувати, щоб зрозуміти, що воно хоче тебе з'їсти. Тихо, що за танці пішли? Тепер вже в таборі, отримавши новий сигнал лиха від чергового рятівника, я подумав над більш серйознішою базою, де якраз міг би там звести підводну стоянку. Тут місце закінчувалось, а нових та цікавих споруд у мене повно. Місцину варто шукати підходящу. Перше, що мене цікавило, це ресурси, щоб всі необхідні були поруч, а далі і велика глибина неподалік, так як я міг би відразу шукати щось більш цінне. Виявив таку чудову локацію, зачистив місцевість. Ти помер? Та не притворяйся, я ж тебе бачу. І почав будувати. Спочатку звичайні труби, потім вхід і, звісно ж, якусь енергію. А до цього вже прикріпив нове величезне приміщення, де можна, в принципі, в міні-футбол грати. Одна річ, яка мене дратувала, це те, що міцність оселі падала. Прийшлось ставити спеціальні укріплення на стіни. Мені вдалося вернутися по матеріал на першу базу, де я встиг прослухати чергове радіоповідомлення. Знову допомогти та шукати прийдеться без координат.
Побудував друге велике приміщення, навів трохи порядку, і вуаля! Готово. Для початку місця мені вдосталь. Та проблеми в мене були з енергією. Я побудував тепловий реактор, але сенсу від нього не було, так як температура тут була занизькою. Тому вирішив змайстерити біореактор всередині хати. Сюди потрібно лише якихось істот шукати, або рослини закидати. Бідні рибки. Мені ще дуже хотілося закинути цю наглу тварину, але боюся, що не влізе. Додав до інтер'єру шафи для ресурсів, і вкотре поплив до свого глечика рятувального забрати ще цікавого. Наступна нова річ, яку я побудував, це був водоочисний прилад. Він мені зараз дуже корисний, бо отримати воду – це морока. І ось я розмістив підводний гараж для своєї Молі. Мені це дуже сподобалось, особлива анімація, коли ти сюди запливаєш. Вау! Вот, оце я понімаю обслуговування. Плюс до того заходити та виходити всередину хати стало легше. Я продовжив занурюватись навколо бази, в пошуках матеріалу і різних фрагментів. Мені вдалося відкрити нову рибку для себе, яка вміє заворожувати. Ловим бульбашки. Опа, зловив. Вот то. Я поняв, це мене ця риба. Хто ти? Заворожниця. І поруч просто з-під скелі виліз переслідник. 2, 3. Ух ти! Ю-ху-ху! Оце я зараз криви розловив. До речі, одного з них, який постійно охороняв мою базу, я вирішив назвати Рекс. Кій-Рекс. Повернувся в дім, струсив ноги і зрештою зайнявся тюнінгом свого улюбленого апарату. Почав з перекраски та змінив назву. Глянь на цю машину, реально якась. Далі зайнявся модулями, саме більше йому не вистачало глибини. Тому я створив один і поставив. Він змінює гранично допустимо з 200 метрів на 300. Не сильно відчутно, проте й на цьому дякую. Наступне саме корисне – це модуль вмістилища, що додає скриню з інвентарем прямо на цей човен. А у мене все більше з'являлось проблем з електроенергією. Здавалося, на базі небагато обладнання, і все одно це потребувало живлення. Прийшлось використовувати звичайні сонячні панелі, але цього все одно було замало. І я додав другий біореактор. Накормив двигуни водоростями, захопив все необхідне, сів на міль, і врешті-решт я поплив на Аврору. Припаркувався прямо біля входу. Мене саме більше турбувало, аби ніхто не пошкодив мій підводний бублик, коли я буду гуляти по кораблю. Дістався до цього місця, де минулого разу мені не вистачало пересувної гармати. Вау! Тепер переді мною були зачинені двері, і я, переглянувши свій КПК, знаходжу код та йду всередину. Полегшенням тут не пахне. В будь-якому разі я маю знайти реакторну залу та знешкодити радіацію. Дорогою зупинився біля відсіку Молі, полагодив двері і всередині забрав один з модулів, який у мене вже був. Наступна кімната, яка напроти, була з рачками. Це такий роботизований підводний транспорт, і я його дуже давно хотів дослідити. На щастя, я відкрив тут усі необхідні частини робота, і тепер в мене відкрилося повністю креслення. За цим відсіком я виявив купу різних кімнат, де повідкривав різну тушу корисних речей. Я хочу це собі. Да, можна, да, конечно. Чіпсики всякі. А в кінці цього мене чекала капітанова каюта, де я перш піднімаю малесенький макет Аврори. І саме головне, заради чого це все відбувається, я відкриваю для себе схему рятувальної ракети Нептун, котра складалася з пускової установки і 3 частин самої ракети. Одна з головних місій в мене виконана, але попереду чимало завдань. Я вернувся до Молі скинути речі, потім переглянув знову кімнати, де пропустив модуль рачка, і врешті-решт попрямував в реакторну залу. Метою було полагодити всі 4 реактори, які випромінювали радіацію. А що мене справді зацікавило, це те, що я цю радіацію витримував. Напевно, завдяки суперзахисному костюму. В цьому місці мені вдалося підібрати якийсь модуль до невідомого поки мені циклопа. І почав лагодити все підряд. Відбиваючись від п'явок, я закінчую з цим. Тут же повідомили, що все успішно і радіація спаде через якийсь певний час. Все чудово, тепер я зробив і дослідив все на цьому кораблі. Пора забиратися. Мені стало цікаво оглянути околиці Аврори, щоб вже сюди не повертатись. Та це було великою помилкою. Музика така страшна пішла. Прям дуже така напрягаюча. Зустрівши монстра, я негайно почав забиратися звідси. Ти ж не будеш мене трогати, правда? Ти ж не будеш мене трогати? Але застряг в частині Аврори і ловлю фішбек. Давай. Отстань! Що робить?
І вишенька на десерті. Поки що головне, щоб він міль не трогав, взагалі не трогав. Вона взагалі на нулі там. А що буде, якщо вона поламається міль? Типу вона взагалі знищиться? Ой, все. Габела. Мій маленький башкетозавр було знищено. Я втратив багато цінних речей, включно з модулями. Та хоч в чомусь мені повезло, це те, що я вижив, але не знав, куди свої ласти подіти. До бази було далеко, а в мене навіть гвинтоплава нема з собою. Іншого варіанту не було, тому плив як міг. Мені було лячно, на дворі ніч, вода холодна, і здавалося, що по моїх щиколотках хтось пройшовся. Як на диво, я спромігся дістатися до бази цілим та неушкодженим. Тепер буду більш обачним. Та місія моя продовжується. Мені вдалося без проблем створити нову міль, так як це важливо для мого виживання. А ще поставив 2 знайдених модулі з Аврори, вони якраз ідеально підходили до мого судна. Я виконав усі нові предмети, які залишились з корабля, зібрався докупи і поплив на пошуки нових пригод. В більшості мене цікавили унікальні ресурси, завдяки яким зміг би змайструвати щось нове. Та я спочатку дістався ближчого острову, забрав звідти 4 насінини, аби в майбутньому мати змогу посадити у себе в хаті грядки і стати веганом. Пізніше потрапив до біому, в якому вже бував. Звідси підбирав якраз те, що мені було потрібне. Від цього місця далеко не відпливав, а занурився на більшу глибину. Це було трохи лячно, але мені було цікаво побачити, що там. Що там ще є? Мені прям цікаво. Знаєте, якось цікавість моя вже швидко припала, вертаємося все-таки додому. Знову я на базі, цього разу можна ставити галочку на ще одному апараті. Вам доведеться обмежитися самодисципліною. Упс. Виглядало приколясно, але я не підозрював, що воно просто звалиться вниз. Мені прийшлось попотіти, аби дістати його на поверхню. Зрештою припаркував рачка на криші бази, де зміг його оглянути. Для повного комплекту мені не вистачало його рук. Одне з головних – це свердло для добування великих покладів. Без нього цей робот не має сенсу. Тому я поки полишив це діло і взявся за молі. Матеріалу в мене якраз вистачило, аби зробити відразу 2 глибинних модулі для неї, змінивши крайню глибину з 300 метрів до аж 900 метрів. Ух, понеслась. Як тільки все було зроблено, настав час зануритись до останньої бази Дегасі на глибині 500 метрів. Вхід був через якусь печеру, де я вже здалека побачив саму побудову і, звісно ж, місцевих мешканців. Я перш зустрів переміщувача, якого раніше вже бачив, а він мене викрав з моєї підводної човнини, і я почав панікувати. Ти бачив? Ти як це зробив? Наступна істота, яка мене чекала, був містер Моторошний Восьминіг, який просто крутився навколо цієї бази. Я пізніше зрозумів, що в нього якась суперздатність вимикати всі електроприлади на певний час. А ще він сам по собі просто страшний. Тепер на мені висіла невеличка проблема. Потрібно швидко забрати міль звідси, десь в безпечне місце, і потім приплести сюди ж на гвинтоплаві. Завдання не з легких, враховуючи цю істоту і обмежений запас кисню. Та все ж мені вдалося якось це провернути і зібрати деякі речі звідси. Інвентар був заповнений, інформацію всю забрав, тому звалив настільки швидко, що той восьминіг нічого не зрозумів. Все спрацювало, і я живий на базі. І гопа. Як я це люблю! Прийшов час стати нерибоїдом і поставити грядки в хаті. Відразу посадив раніше знайдені рослини. Зібравши врожай, я побудував на цій базі дослідницьку, поставив необхідні модулі, а також зробив собі чіп, який передає відомості про ресурси для мене напряму, і не потрібно дивитися в камери. Мені це дуже було корисно. Потім я поставив акваріум, закинувши одну єдину рибку туди. Зайнявся ще кількома справами у своїй підводній хатині, і я думаю, що час настав перевірити залишки рятувальних човнів. Одне з цих місць, яке знаходилось прямо під моєю базою, було моторошнішим за всі попередні, в які я тільки запливав. По-перше, тут була нова істота, котра з вигляду була схожою на електричну сосиску. Ти дружний? І вміла телепортуватись. А по-друге, знову містер Мозковий кальмар, який активно мене переслідував. Я швидко дістав модуль глибини для циклопа, забрав інформацію з рятівника, відбив молі угловастого. Не трогай! Не трогай! І вилетів ракетою звідси. Полетіли! Киш!
Я вижив, але... А це що таке? Щось прям здоровезне. Але це не демон. Дивися, в нього якась штуковина, глянь. Хто ти? А ти дружний чи хто ти? Чи ти не дружний? Ні, він дуже різкий, окей. Він дуже різкий. Все. Відстав. Валим. Давайте відверто. Мені дуже пощастило виплисти звідти зі всіма кінцівками та з цілим човном. Наступна ціль був ще один рятівник. Здається, я давно ігнорував сигнали про допомогу. Тут було менш небезпечно, але остерігатися цих електроістот варто. Забрав чіп з кресленням нової гармати, КПК і відплив з того місця. Побачивши перед собою уламок Аврори, мені стало цікаво його дослідити. Залишив міль трохи вище і занурився туди. І я не усвідомлював, наскільки це було небезпечно. Всередині відкриваю для себе дуже корисні схеми. Спочатку зміцнений гідрокостюм, а потім гамівна гвинтівка, яка могла зупиняти істот. Але почувши якийсь дивний звук вибуху зовні, я виплив і почав шукати свою міль. Я досі не розумів, хто її міг так знищити. Думаю, що права на підводний транспорт в мене скоро заберуть. Відкинув погані думки, подихав на поверхні і занурився знову до уламка корабля. Мені повезло, що глибина була досяжною, і я зміг продовжити пошуки фрагментів. А ще немало важливо, це надмісткий балон. Знайшов поліпшений гідролокатор циклопа. Хоч самого судна в мене ще немає, але модулів я відкрив чимало. Та мені, походу, з цим повезло, так як на локації поруч я знаходжу різні частини циклопа. Забрав ікру цих істот, звук яких мене не дуже приваблював. І після кількох фрагментів я отримав все необхідне, і циклоп досліджено повністю. Лишається зібрати матеріал для побудови. Ресурсів дійсно потрібно чимало, але мені повезло, що суперунікальні камінчики сюди не входили. Я повернувся до нашого початкового горщика, де замітив, що його знову потрібно поремонтувати. А чого ти поламаний? А після цього отримав інопланетне повідомлення. Partially translated broadcast. Я був наляканий з думкою того, що мене постійно хтось переслідує. Погладив Рекса, зробив кофебрейк і назад до головної бази. Цього разу мені вдалося зібрати всі необхідні компоненти, і я створюю цю сабмарину. Нічеві. Ого-го-го! Яке воно здорове! Воно було величезним. І це був останній підводний транспорт, який мені відомо в цій грі. Одне з головних завдань виконано. Тепер завдяки йому я зможу досліджувати нові місця і досягти самого дна цієї планети, аби виконати важливу місію та вилікуватись. Мені було страшно керувати нею, бо здавалося, що я врізаюся у все на шляху. Поки вирушати не спішив, так як на мене чекав новий цікавий предмет під назвою гамівна гвинтівка. Вона була дуже корисною у виживанні, могла зупиняти будь-яких істот. З допомогою палаючого ножа можна навіть подолати деяких небезпечних тварюк. Ще одна міль, і цього разу третя. А 3 – це щасливе число. Так я себе заспокоював. Я мав ризикнути і плюхнувся в одну з глибин неподалік бази, для того, аби зібрати кілька унікальних ресурсів до майбутнього виробу. Це було небезпечно, але завдяки новій зброї мені вдалося вибратись цілим та неушкодженим. На цей раз я був готовий занурюватись у більш велику глибину, створивши новий гідрокостюм, який витримує неймовірно високий тиск і велику температуру. Далі я зробив захисну систему для міль, яка може включати електричне поле навколо себе. Я надіюсь, це мене врятує. До речі, як і міль, так і рачок можна спокійно паркувати у самому циклопі, що дає змогу пропливати в таких місцях, де велика сабмарина не протіснеться. Я вирішив попрактикувати свої навички водіння цього гігантського судна і поплив в сторону різних ресурсів. Що мене справді здивувало, це те, що гранична глибина тут невелика – 500 метрів. А це означає, що обов'язково потрібно робити модулі перед особливим зануренням. Відповідно, я припаркувався і на молі заплив в одну з печер по цікаві речі. Ви не повірите, але я тут чуть не помер від нестачі кисню. Це, звісно, цінний матеріал, але я бачу, що є набагато цінніше. Це твоє життя. Щось я далеко заплив. Тільки не кажи, що я зараз загину. Будь ласка. 3. Я почав панікувати. У мене вже все потемніло, але встиг залізти у міль в останні мілісекунди. Не розуміючи, як це сталося, я поплив подалі звідси. Стільки вже часу гру проходжу, і навіть з надмістким балоном можна задихнутися. Вже на базі викинув усі нові предмети, які знайшов, побудував ще шафи, бо місце закінчилось.
І мені навіть вдалося повідкривати кілька нових креслень неподалік свого підводного табору. Я навіть замітив, як природа бореться за виживання. Рослина закидала колючками цю нещасну акулу. Невдовзі у мене вистачило всього необхідного матеріалу для повного покращення молі. Я перш зробив глибинний модуль, максимальний на 900 метрів. Потім гідролокатор, який є немало важливим для дослідження океану. Звісно ж, відсік вмістилища. І навіть змінив назву на метелик. Надіюсь, тобі пощастить, Люба. Сів відразу і заглибився прямісінько під свою базу. Я досі не знав, що там твориться. Але цікавого майже нічого. В мене була думка побудувати тепловий реактор саме тут, але через небезпеку від акул передумав це діло. Я вкотре створив новий виріб, і це були ласти-зарядники. Тепер все, що в мене в руках, під час плавання воно буде заряджатися. Єдине трохи неприємний звук. Типу такі звуки, нібито мені в правій стороні хтось свістить. Наступне, що я хотів, це зібрати всі необхідні модулі для мого рачка, але де шукати натяку не було. Втім, мені пощастило знайти протипожежну систему циклопа в одному з уламків якогось корабля. Далі я поплив до задньої частини Аврори, згадавши, що там нічого не досліджував. Міль у мене прокачана повністю, і з цим почувався безпечно. Або принаймні я так думав. Я чую. Я вже чую цю істоту. Виявляється, це була одна з небезпечних зон у грі, де живих організмів плавали тільки ці демони. Я дуже надіявся, що раніше зберігався і поплив випробовувати свою долю. Не попав. Ще раз. А тепер викидаємо, коротше, ці. І валимо сюди, бо в мене більше нічого немає. Це було безглуздо, але мусив перевірити. Він просто втік, і мені здавалося, що зараз повернеться з цілим гарнізоном. Я був рішуче налаштований влаштувати метену вулицю цій істоті, тому спочатку як слід готовився, захопивши кілька газових бомб у цих тюленів. Приготував зупиняючу гвинтівку. І вперед. 1 на 1 проти Левіафана. Фактично з одним ножем. А! Ох ти паскуда! Ти звідки взявся? Іди сюди. Іди сюди. Раз, два, три. От тепер я не промазав, все. Ти в мене так просто не уйдеш. Ти в мене так не дінешся, паскуда. А, погнали! Ти так не підеш. Ха-ха. Ох, не можу попасти, прикинь. Готовий! Є! Уху! Да! Це виглядало епічно, і подолавши таке створіння, я зрозумів, що гра не така й страшна. Та рано пити квас, нова істота напала в цю ж мить. Ух! Ти звідки взявся? Тому довелося вернутися на базу, все одно частин рачка тут і видно не було. Тепер моє наступне завдання – знайти загублену річку. Це такий підводний біом, який знаходився на великій глибині під нами, і простягався майже всією локацією. В ході було декілька, але їх ретельно охороняли самі найсмертельніші істоти. Я подумав, що маю підготуватись як слід, а саме заправити циклопа всіма доступними модулями: захисна система, гідролокатор і, звісно ж, глибинний модуль. В моменті мені вдалося змайструвати нову гармату, яка вміла відштовхувати предмети від себе. Закинув аптечку, водичку, надягнув штани і на дно, в прямому сенсі. Нові модулі, які я встановив, мали певні особливості. Захисна система створювала активне поле навколо циклопа, а гідролокатор сканував навколишнє середовище. В цьому судні також будований тихий режим, який дозволяє безшумно рухатись поміж небезпечних створінь. Але ці речі дуже сильно споживають електроенергію, і слід їх використовувати раціонально. Куди мені плисти було неясно, я просто шукав територію чим поглибше. І я дуже ризикував, бо на мене напали самі недружелюбні монстри. Почалось! Почалось! Захист, захист, захист. Переді мною постали примарні велети, смертельні, і поруч з ними краще говорити пошепки. Так 800 метрів, це дуже багато, піднімаюся. Валим кудись, не знаю куди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Пожежа! Жесть! Що робиться? З усіх сторін ці істоти атакують. Виявилось, що я заплив на край карти, яка була кінцем кратера вулкана. Так, саме тут, де ми плаваємо, колись було одним суцільним вулканом. А за межі його глибина понад 4000 метрів. Тому сенсу сюди запливати немає, хіба ти хочеш стати жертвою атракціонів. І самому велету відомо, що там на дні. Виявляється, третя міль була такою невдашливою, що аж затопила із собою циклопа.
Я вирішив трохи змінити свій шлях, і ні, це не через загибель, а тому, що там нічого корисного не бачив. Також підсумовуючи цей підводний човен, я зробив висновок, що це рухома база. Сюди поставив все необхідне для виживання: виробник, радіо і грядки з рослинами. Тепер набагато легше підтримувати свій баланс голоду та рівня води. Я продовжив рухатись на пошуки невідомого, і переді мною з'явився величезний вхід у печеру. Це і була загублена річка. Тут мешкала одна з найсмертоносніших істот у грі. Початок зустрів мене новими істотами та різними породами. Нікельова руда була самою цінною, як на мене, і завдяки їй я зможу зробити унікальні покращення. Місце було і моторошним, і красивим одночасно. Посеред локації лежав величезний череп якоїсь кам'янілої істоти, вік якого становив 3 мільйони років. Череп настільки великий, що можна помістити не одну міль в його щелепі. Дякую еволюції, що я народився саме зараз. Я дістав кілька штук руди і забирався звідси, так як цей вилет мені постійно набридав. Цей хоч і невеликий, але не менш діставучий. Мені здавалося, що циклоп далі спокійно не припливе, тому я подумав вернутися на базу, скинути речі і одночасно створити собі дещо цікаве, завдяки новим знахідкам. Одна з речей, які я розблокував, це глибинний модуль циклопа 2-го рівня, який мені дасть змогу занурюватись у воду аж до 1300 метрів. Наступне – це протипожежна система, яка автоматично зможе гасити полум'я у човні. І на десерт – поліпшена торпедна установка. Я насправді не знаю, чи це корисно. Я збирав надалі базові ресурси для свого виживання, так як вони постійно закінчувались. Взагалі, половину гри ти тільки цим і займаєшся, так як знайдені тобою поклади не відновлюються. Речі різні для створення з'являються і з'являються. І дякую дослідницькій кімнаті, що знаходить все замість мене, якби ще збирало. Цього разу до наступної подорожі я готувався люто. Що мені здалося несправедливим, це енергія в циклопі. Заряду 6 батарей не вистачало цій штуковані, щоб запливати на велику відстань. І це я зараз кажу без вмикання додаткових модулів. Тому заповнив майже повністю шафу батареями в цьому підводному кораблі. Змінив назву циклопа на багет, перевірив штани і завів двигун. Та поплив. Я почав знову занурюватись до тих зон, де навіть сонце не світить, і знайшов новий величезний вхід до загубленої річки. Небезпеки не виднілося, але я хотів впевнитись, чи варто запливати туди гігантським судном. Сів на міль і почав розвідувати локацію. Місце було таке ж саме, як і попереднє, із зеленим туманом та величезними скелетами. Я замітив все ж примарного велета в цих печерах, але обережно вдалося його прослизнути. Також, де ця істота кружляла, був вхід ще нижче, понад 900 метрів. Страшно було уявити, що мене чекає. І ось заради чого це все відбувається. Я знайшов нову позаземну споруду, яка, між іншим, знаходилась рівно під нашою рятувальною капсулою. Збіг? Ця будівля була типу як дослідницький центр. Істоти, які побудували це, також намагалися знайти рішення проти бактеріальної зарази, яка називалася Хара. Я знайшов детальну інформацію про це, а також стадії хвороби. І в кінці було написано, що спосіб лікування невідомий. А це означає, що наша головна мета – знайти це рішення. В цей же час наші руки почали покриватися зеленими пухирями. Чел, тобі б до лікаря сходить. В подальшому я знайшов частини істот під назвою переміщувач. Виявляється, його штучно створили спеціально для того, аби прибирати бактеріальних особин. Коли я повернувся до циклопа, в мене було два варіанти подій. Або я зараз спускаюся ще нижче і розвідую місцевість на більшій глибині, або продовжую свій рух прямо, шукаючи вихід з іншої сторони загубленої річки. Все ж я поплив вперед, мені навіть вдалося оминути цього смертельного монстра без проблем. А це значило, що ми зможемо спокійно спуститися вниз. Не трогай. Фу. Не трогай. Не трогай. Я ще раз зупинився біля інопланетної бази, так як мене чекала одна зачинена кімната. Забираю нові відомості, тому що це є дуже важливим. Кожна досліджена частина дає нам змогу з'ясувати, як вилікуватись. Я продовжив вивчати локацію на молі і знаходив чимало залишків стародавніх істот. Рештки виглядали моторошно. Якщо мене таке чекає знизу, це буквально смерть. У місцині поруч знаходжу величезне, красиве підводне дерево. Вау. Вау. Тут навіть нема небезпечних істот. Тут були всі необхідні компоненти, які тільки можуть бути. Це означало, що можна зробити базу у цьому місці. До того ж тут безпечно. Яйця примарного велету на сніданок. Але мене зараз більше бентежила моя хвороба. Тому я зупинився на цьому. Невідомо, наскільки ця печера може бути довгою. Час шукати наступну інопланетну споруду, яка по інформації мала бути на глибині 1300 метрів.
Виходить, дорога наша прямісінько вглиб через примарного монстра. Тяжко було керувати цим судном, враховуючи його розміри і постійне горизонтальне положення. Без подряпин не обійшлось. Я був готовий до всього, але те, що мене чекало там, я точно не очікував. Але бачите всякі... Що це було? О, це морський дракон. У що я зараз граю? Я думав, Левіафан був страшним, але це ідеальний опис найжахливішої речі, яку я міг уявити. Тим часом моє судно обласували якісь п'явки. Прочитавши про них детально, я моментом побіг знімати батареї з корабля. Хто б міг подумати, що ці паразити можуть висмоктувати енергію з будь-якого предмета, до якого присосуться. Нова зона максимально смертельна, і залишатися тут не можна було. Та все ж завдання моє незмінне. Зупинив свій човен прямо тут, думав, що під скелею буде безпечніше, та поплив вивчати територію. На свого метелика я вже не сяду, глибина не дозволяє, тому кисню в мене обмаль. Мені вдалося знайти новий матеріал, якого ще не бачив – кіаніт. Він є особливим складником для нових модулів. Та щоб дістати це собі, потрібно особливе спорядження рачка. Також траплялися нові істоти. Ці плазуни теж шкідливі, але не настільки, щоб їх боятися. Я так захопився навколишнім середовищем, що геть забувся за боса цієї печери. Ти мене бачиш? Я тебе не бачу. Не дивись так на мене! Здавалося, можна було б робити висновки, але мені стало цікаво дослідити цього монстра. Тим більше перед цим я зберігся. Дякую іграм за таку можливість. Пофіг. Ні! Працює! Морський дракон велет! Тепер до мене прийшла геніальна ідея покинути це страшне місце. Причиною тому була моя енергія. Виявляється, батарей ще досі було мало. І потрібно наробити більше. Якраз на те, щоб дістатись бази, мені вистачить. А ще враховуючи граничну глибину молі, вона тут безкорисна. І варто було пересісти на справжній роботранспорт. Тихо минаючи примарного велета, я як флеш вилетів звідти. Давай включаємо третій режим, включаємо. Давай, мой потужність максимальна. Увага, гравітація, чуна, набірна гучність. Та пофіг уже, глянь. На базі все спокійно. Головне, що вона ціла і ніяких істот я ще за собою не привів. Я подумав, що зараз гарний час знайти останні частини рачка, особливо клешню, що добуває поклади. Це мене саме більше цікавило. Я підозрював ще одне місце, в котрій могли знаходитись ті фрагменти. Моя ласта ще там не ступала. Ними душився довго, завантажив все необхідне для захисту і поплив в ту невідому локацію. Завдяки гідролокатору я міг орієнтуватися і легко знаходити уламки космічних кораблів. І врешті-решт отримав те, заради чого сюди плив. Частина Накінець-то пройшло 70 днів. Свердло рачка. Я мусив продовжити пошуки, так як ще залишалась одна частина іншої клешні під назвою Чіпкий гак. Це було небезпечно, бо Левіафан був поруч. Згодом мені вдалося знайти уламок Аврори, де цих чіпких гаків було цілий набір. Чел, ти не там гуляв, глянь. І, окрім цього, отримав повністю креслення атомного реактору. До речі, я зрозумів, що натрапив на ще один вхід у загублену річку. Тільки з циклопом сюди не пролізеш. Вертатись на базу не спішив, мені стало цікаво, де край цієї території. І тут відкрилася нова локація під назвою Дюни і його величезні місцеві мешканці. Тупотун, так називали цих велетнів, котрі давали дуже корисні речі. Ой, на планеті Фекалії. Знайшов кінець карти, позначив маяком і до хати. На цей раз в мене був план побудувати більше реакторів, щоб про енергію взагалі не турбуватись. Перше я зайнявся тепловим реактором. На щастя, гаряче джерело було поруч з базою. Мені вдалося встановити цю споруду і успішно провести електроенергію. Друге, в хід пішов новий атомний реактор. Побудувати його було нескладно. І от зарядити його стрижнями було тяжче. Мені повезло, що були всі необхідні компоненти для цього. Тепер про енергію на базі можна забутися. Якби ще таке діло встановити на циклоп, то з нього можна було б і не вилазити. Нарешті я міг зайнятися своїм робочовном. Часу не гаяв, так як ресурси були всі, що треба. Мені вдалося замінити дві клешні цього апарата на свердло для добування рідкісних копалин з великих покладів, а також чіпкий гак, сутність якого я не відразу уловив. Але по напису з ним пересуватись має бути легше. І бонусом покращений реактивний ранець. Проблемою було те, що я не міг встановити глибинний модуль через відсутність рідкісної нікелевої руди. І це було дуже великою проблемою. Зараз його глибина сягає 900 метрів, а місце, куди я маю потрапити, на глибині 1300 метрів. А то і більше.
Я покладався на вдачу, що знайду нікель саме там, тому запаркував рачок у велике судно. Тим не менш, батареї я поробив повно і зараз готовий занурюватись на велику відстань. Капітан Бешкет готовий. В небі темно до усрачки, та завдяки гідролокатору я знаходжу той самий вхід. Так само обережно крізь примарного велта спускаюсь нижче, хоч здавалося, що він дихає мені в потилицю. От що ти дивишся? Не дивись сюди. Я зробив зупинку в тому ж самому місці і почав шукати нікелеву руду. Все було безрезультатно. В мене зараз дві величезні проблеми. Перша – це, звісно, рачок, який наразі не може спуститися у воду через глибину. А друга – це мій циклоп. Для покращення його глибинного модуля 3-го рівня не вистачало кіаніту. Саме цей блискучо-блакитний матеріал, який добувається завдяки свердлу рачка. Тобто такий круговорот проблеми, і все через один єдиний камінчик нікелю. Та мені в голову прийшла геніальна думка – ризикнути, спуститися у воду на роботі і швидким плином дістати хоча б 3 шматки кіаніту, який був прямо піді мною. Завдання божевільне, могла статися імплозія, але я мав спробувати. Тиск зменшував міцність мого корабля, істоти його ще й добивали, і в цей же час я мав свердлити поклад. Завдання, за яке мені мали б дати медаль і шоколадку. Вище. Є. Я зробив це. Я думав, що складніше позаду, але тепер для того, щоб покращити глибинний модуль циклопа, його перш потрібно зняти. І це означало, що гранична глибина становитиме 500 метрів. А я нагадаю, що зараз значно нижче цього рівня. Це було щось з роду неможливого. Тут ще й дракон десь блукає. Я знаю, друже, знаю. Секундочку, дай почне давити, я знаю. Все. Рон. Є. 1700 метрів. Ха, єс! Я не міг уявити, що це зроблю, але все вдалося, судно не розшавило. Надалі я шукав позаземну споруду. По інформації, якій мені відомо, вона мала знаходитись саме на цьому рівні, але точних координат не було. І разом з цим монстром спокійно не пошукаєш. Так, все, здається, все добре. Пережив атаку дракона. Диво мені пощастило відірватися, і по звуку я розумів, що тут спокійно, тому зробив перепочинок. Та вкотре на пошуки нікелю. І знаєте що? Я його знайшов. Тут 100% немає нікеля. Нікель! Є! З цього моменту я можу створити не один, а цілих 2 модулі глибини для рачка. У мене було все необхідне. Та ще мені хотілося зробити тепловий реактор, який мав змогу завдяки високій температурі заряджати робота. А це означає, що потрібна підводна стоянка з покращувачем. Відповідно, я створив невеличку базу, поставив для енергії теплореактор і зробив все як слід. Врешті-решт, робот-рачок готовий до всього. Окрім морського дракона. Повністю налаштований знайти ту кляту базу, я виявляю дивний вхід прямо в центрі цієї локації. Ось вона, споруда невідомих істот, хоч самих творців я вже не надіявся побачити. Вхід був не один, а всередині навіть подихати можна. Вітаю вас. Я забираю новеньку блакитну флешку, і знову воно кличе. Чо, в тебе кружка їде? Відомості, які я зібрав звідси, дали мені зрозуміти, що залишається одна єдина база на глибині 1,5 кілометра, де мене чекає фінал. З важливого мені видали креслення нових іонних батарей. Вони є в рази кращі за звичайні, так як ємкість до 1000 одиниць мають. Також мені трапився телепорт, який веде прямо до будівлі з інопланетною гарматою. Дуже зручно насправді, але він зараз не потрібен. Я дослідив повністю цю будівлю і час до останньої точки. Проблемою було залізти з гігантським судном у невеличку печерну щілину. А місце було ще більш спекотним, ніж зверху, хоч і температура була всього 70 градусів. У мене процесор більше нагрівається, коли я браузер відкриваю. І вкотре воно залізає в мою голову. I am what you seek. Будь ласка, один бігмак. На цій локації блукав ще один морський дракон, який постійно мене переслідував. Видно, велика глибина і висока температура – це звичайне діло для нього. Перед нами епіцентр всього сюжету, де має це закінчитися. Але хороший чи поганий кінець – все залежить від мене. На початку тут був величезний зал з різною кількістю зачинених артефактів, де навіть були зразки з нашої планети.
А далі я піднявся вище і знайшов нову інформацію про ліки, що їх виробляють якісь істоти під назвою Морський імператор. Тобто, відригуючи, ця тварина створює вакцину від смертельної бактерії. В приміщенні поруч я знаходжу зразки цих імператорів, дитинча та яйце. Я вже здогадувався, який бос чекає мене в кінці. Але перш за все хотів тут все детально дослідити. Тим більше для проходу далі мені не вистачало ще одної блакитної дощечки. Одна з відкритих кімнат нагадувала музей. Тут були яйця всіх істот на планеті. Та відомості про те, що морський імператор їсть виключно дрібних організмів. Можна видихнуть. Це означало, що битися ні з ким не потрібно. Я дослідив нову кімнату напроти, де замітив дивні труби, які циркулювали воду в різні напрямки. З'ясувалося, що ці дивні риби, де око на все тіло, можуть переносити в собі вакцину від бактерій і розповсюджувати її океаном. Тільки самі ліки я тут не бачив. Всі інші кімнати були телепортами, де кожен з них виводив різну точку океану. Мені поки було неясно, для чого це все. Пізніше я привів сюди циклоп, створив нову блакитну дошку і увійшов всередину останнього приміщення. Занурившись у басейн, я зустрів перед собою саме її. Це морський імператор. І я дуже дякую всім, що мені не треба з нею битися. Виявляється, місце, де вона перебувала, було величезним акваріумом. Саме тут з неї інопланетяни намагалися дістати лікувальний фермент, та в них щось не вийшло. Мені пощастило, що вона сама запропонувала допомогу, але я мусив взамін допомогти їй. Насправді все просто. Потрібно створити один екземпляр інкубаційного ферменту для її дитинчат з різних частин рослин на цій планеті. І я на цей момент зрозумів, для чого мені потрібні ті всі телепорти. Я доклав немало зусиль, аби все дістати. Та відразу роблю цю штуковину. Вставив інкубаційний фермент куди потрібно, і дитинчата вилупились. Всі 5 відразу. Я замітив, що вони почали між собою спілкуватись, а потім відплив телепорт позаду мене. А сама пані морський імператор подякувала мене і повідомила, що це останні її хвилини. В цю ж мить я бачу перед собою цю лікувальну жижу. І зрештою виліковуюсь. Мені стало цікаво, як планета має побороти бактерію. Та дитинчата спокійно плавали і виділяли постійно цей фермент. Залишалось чекати. Ну, а я не збираюсь засиджуватись. Відключивши інопланетну гармату, рушив до бази. І взявся за розроблення рятувальної ракети під назвою Нептун. Віднині це наше фінальне завдання. Сама ракета складалася з пускової установки, пускової вежі і 3 її частин. Я розумів, що ресурсів потрібно вдосталь, тому рушив по свого цитаніка, якого залишив на самій глибшій точці цієї карти. І успішно привіз до оселі. Тепер, коли в мене були всі ресурси в кармані, я зміг створити поетапно кожну частину. Мені бракувало уявлення, як ці маленькі роботи все роблять за лічені секунди. Але це спрацювало. Ракета готова повністю. На завершення я ще день провів на цій планеті, зумівши добудувати свою базу, поставив утримане середовище, де познайомився з цікавою істотою, яку на цій планеті ще не зустрічав. Також мені стало дуже цікаво перевірити, що ж там на краю карти. Та вистачило мене понад 3000 метрів глибиною, адже примарні велети спокійно не відпустять. Погладив Рекса на прощання, я схопив декілька цікавих речей з собою. Випорожнення візьмем, привезем та заліз у ракету. Це місце було чудовим, але водночас чужим, тому час покинути цю планету. Я повмикав всі необхідні рубильники, зробив пам'ятне фото і закинув деякі предмети у часову капсулу, яка залишиться в океані. Приємний жіночий голос повідомив, що я готовий вилітати. І ось наш успішний фінал. Мені вдалося вкластися ідеально в 100 днів, хоча на цій планеті спокійно і 200 проживеш. 2, 1. Я зміг побудувати не одну базу, створити всі підводні транспортні засоби, деякі навіть кілька разів. Дослідив майже всі біоми цього океану, зустрів чимало істот, і саме головне – пройшов сюжет. Я дякую розробникам за цю прекрасну гру, а вам бажаю щастя, здоров'я і до наступних виживань. Це був Бешкет, до зустрічі!